Починаємо. Всім привіт. Мене звати Руслан. Я працюю в компанії SoftServe вже майже 2 роки. І сьогодні я би хотів з вами поділитись такою інформацією, як програмування під Eclipse, тобто розробка нових плагінів. Зразу ж таке питання. Можливо, хтось працював вже з розробкою плагінів для Eclipse? Або знаєш, що це таке? Ага. Ну, тоді окей. Тоді я вам розкажу про це сьогодні. І я думаю, можна починати. Вже досить велика кількість людей. Так. Сьогодні ми обговоримо про, що таке взагалі Open Service 5 Initiative, так зване OSGI. Так само розглянемо платформу Eclipse SDK. Його архітектуру. Поговоримо про розробку плагінів і їх концепти, і взагалі всі різні компоненти. Буде в нас так само демо. Ну, я думаю, це на сьогодні буде все. Тож почнемо. Щоб почати розробляти плагіни для Eclipse, я думаю, обов'язково потрібно знати всім, що таке OSGI. OSGI — це є специфікація динамічної модульної системи і сервісної платформи для Java додатків, яка розробляється консорціумом OSGI Alliance. Специфікації дають модель для створення додатків з компонентів, так званих бандлів. Зв'язуються вони разом за допомогою сервісів. Суть полягає в тому, що всі компоненти можна переустановлювати, тобто зупиняти, додавати прямо на ходу, не зупиняючи саму аплікацію. Тобто тут ми можемо побачити, як взагалі виглядає їхня архітектура. Але все в OSGI є побудовано на бандлах, так званих маленьких-маленьких модулях. Якщо ми глянемо в платформу Eclipse, то ми побачимо, що платформа в сукупності має дуже-дуже багато різних бандлів. Таких як, наприклад, GFace, SVT, Help. Це все окремо маленькі-маленькі модулі, які збирають докупи Eclipse-платформу. І відповідно ми можемо в будь-який момент доєднати будь-що написане своє і використовуючи якісь там бібліотеки самого Eclipse. Ось. І давайте перейдемо до концептів. Концепти є такі, що загалом Eclipse платформа складається з екстеншн і екстеншн пойнтів, з плагінів і бандлів, фрагментів, фіч, апдейт сайт, таргет платформ і самого продукту. Більш детально я зараз по кожному розкажу окремо. Самі екстеншн і екстеншн пойнти — це така так звана собі конфігурація в XML, де ми можемо задавати, ну, я не знаю навіть, як пояснити, такі окремі якби команди, реєструвати всякі наші різні класи, підв'язуватись до чого. Це зроблено для того, щоб уникнути тісної зв'язаності між плагінами, тобто, щоб ні в кого не було конкретно залежностей один на одних, якщо потрібно використовувати якісь там модулі з інших плагінів. Далі в нас йде плагіни і бандли. Самі плагіни — це маленькі окремі модулі, в яких базується якийсь невеличкий функціонал. Тобто сам по собі плагін має такий основний файл як активатор, він відповідає за життєвий цикл самого плагіна, тобто в нього є методи stop, onStop, onStart, тобто ми можемо виконувати якусь нашу базову логіку на початку або в кінці, коли буде завантажуватися або вмирати наш плагін. І фактично, напевно, це про нього все. Це маленька-маленька частинка, яка буде містити якийсь наш функціонал. Фрагмент — це вже трішки інакша штучка. Фрагмент використовується тоді, коли ми хочемо перевизначити якийсь вже існуючий функціонал. Тобто є, наприклад, плагін, який працює якось по одному, але ми хочемо зробити так, щоб він робив щось по-іншому. Відповідно, ми створюємо новий фрагмент, де на основі існуючого вже плагіну
І тоді ми перевизначаємо нашу, так би мовити, логіку або поведінку. Фіча. Фіча – це така штука, яка компілюється в Jarку, а в собі вона мусить містити сукупність фактично плагінів, які їй потрібні. І відповідно кожна фіча це якби окремий функціонал, який містить в собі набір різних так званих бандлів або плагінів, і які в сукупності дають набір якогось функціоналу. Апдейт сайт. Апдейт сайт, от, можливо, хтось до Eclipse, коли доставляв якийсь функціонал, він знає, що треба вказати апдейт сайт, звідки ми будемо це ставити. В даному випадку ми можемо згенерувати з сукупності наших плагінів якийсь власний апдейт сайт, який можливо буде інсталювати будь-хто. І фактично в цьому його і суть. Фактично апдейт сайт має в собі тільки інформацію про ті фічі, які він включає в себе, і компілюється він звичайно зіткою, яку можна поставити або залити в інтернет, і хтось звідти може просто інсталювати ваш плагін. Тагет платформа. Для чого вона потрібна? Це така штука, вона конфігурується в залежності від того, що ви хочете мати, тобто на якій платформі буде ранитися ваш плагін. Наприклад, остання зараз є Neon, але ви можете наконфігурувати так, щоб весь ваш функціонал залежав і конфігурувався, так само запускався на платформі там Luna або Mars. Це все конфігурується в таргет-платформі. Таргет-платформа також може включати в себе директорії інсталяції фічі або так звані софтвер-сайти, тобто апдейт-сайти, в які, додавши щось, ви будете всі ці бібліотеки мати в собі і використовувати в ваших плагінах. І продакт. Продакт це є якби основна вже така кінцева частинка. Вона дозволяє нам наконфігурувати, як саме буде запускатись ваш плагін. Там можна навіть поміняти всі іконки, тобто ваш екліпс стане якби вашим продуктом. І ви зможете, от, наприклад, якщо хтось працював з Spring Tool Suite або Grails Tool Suite, це так звані, ну, це фактично і є Eclipse, але в якого продукт наконфігурований так, щоб це виглядало як абсолютно інакша аплікація, але все одно це буде на базі Eclipse. Я думаю, зараз ми почнемо просто кодити і створювати наш перший плагін від початку до кінця, і нам все стане ясно одразу ж. Можливо, у когось є на даному етапі якісь питання? Немає? Окей. Добре. Давайте перейдемо в Eclipse. Ми будемо створювати все від початку абсолютно до кінця, тобто ми створимо наш плагін, хоча плагін тут це найменша частинка. Моє демо буде базуватися не на тому, щоб показати, як вже писати якісь існуючі компоненти в самому плагіні, тому що це є дійсно найпростіше. А буде базуватися на тому, що як створити архітектуру плагіна так, щоб ми мали кінцевий продукт на виході вже і просто змогли кодити вже не думаючи про те, що нам потрібно зробити для того, щоб потім в нас все-таки щось вийшло. Тому давайте, напевно, створимо спочатку наш Maven проект. Так само ми будемо створювати плагін на основі Eclipse Tycho. Тобто це спеціальний Maven плагін, який дозволяє компілювати плагіни кліпсівські вже готовий продукт. Це я покажу чуть-чуть пізніше. Група ID у нас буде.
Так, ми створили наш фактично рутовий фолдер для нашого плагіна. Зараз відповідаємо на диску. Секунду. Ось так він поки що виглядає. Він пустий, в ньому є тільки помпа і більше наразі нічого. Але зараз ми будемо потрішки його наповнювати. І давайте прямо ось тут будемо створювати. Для того, щоб у нас були плагіни, відповідно, нам потрібна папка плагін. Зосереджені всі наші плагіни, які ми будемо додавати. Так само для плагінів потрібна папка Tests. Кожна папка так само буде містити свою помку, тобто у нас буде багатомодульний Maven проект на основі Eclipse плагінів. Також нам потрібна папка Releng. Це є основна базова папка, в якій буде наша таргет-платформа і апдейт-сайт. Також у нас буде папка Features. Там будуть зосереджені всі наші фічі, тобто у нас може бути різна кількість плагінів, і вони можуть бути в різних фічах. Тобто, наприклад, є в нас три плагіна, буде це одна фіча, потім це інша фіча, і відповідно так ми зможемо тому ж самому кастомеру деліверити наш продукт. І що ще в нас має бути? Я думаю, так, можна з цього починати. У новому Eclipse ми бачимо нашу структуру. І давайте ми перше це ми створимо нашу таргет-платформу. І ось тут буде наша таргет-платформа. Будемо робити її вже на останній платформі, на Eclipse Neon. Якщо ми глянемо, Eclipse нам дає велику кількість компонентів для створення, і зараз в нашому випадку нам потрібна Target Definition. Ось так виглядає наша таргет-платформа. Наразі в ній нічого абсолютно немає. Але ми будемо конфігурувати, тобто ми додамо software site. І це буде Eclipse Project Updates. Сюди ми додамо Eclipse SDK, Platform SDK і Eclipse Platform. Звичайно, ми можемо додавати навіть з цього самого апдейт-сайту інші компоненти. Тобто це бібліотеки, які будуть включені в наш плагін і будуть при запуску самої аплікації. Але наразі нам це не потрібно. Тобто є так само інша кількість, інший різновид апдейт-сайтів, з яких ми можемо тягнути, наприклад, графічні якісь бібліотеки для роботи з графікою, ну і так далі. І ми, напевно, ще створимо апдейт сайт. Нам потрібно апдейт сайт проджект. Проджект нам.
відкрити наш апдейт-сайт. До речі, я зауважив таку штуку, що по дефолту, коли ми створюємо апдейт-сайт, ось ця XML, в якій конфігурується кількість фіч, називається сайт XML, але це неправда. І це потрібно виправити на категорії XML. Інакше, коли буде білдатись наш продукт за допомогою Тайхо, він не буде розуміти, що це саме оця, цей файл, що потрібен. Так, це щось дивне відбувається, як завжди, з кліпсом. Ось, тут все добре. Так, ну відповідно, щоб додати якусь фічу до нашого сайту, мусимо перше створити нову якусь категорію. Зараз ми її створимо. Ми можемо ввести description, name, тобто різні параметри, які нам потрібні. І відповідно ми мусимо створити фічу, щоб додати її до нашого апдейт-сайту. Тому давайте це зробимо. Новий фіча project. У нас буде тільки одна фіча. У нас буде невеличкий проект, але назвемо. Ось фічі, як ми бачимо, є різна інформація про неї. Так само ми можемо додати інформацію таку, як копірайт, ліцензія. І основне це є плагіни, які вона в себе буде включати. Так само забув сказати, що фіча може містити в собі як і інші фічі, так і інші плагіни. Закриваємо. Так, і відповідно нам треба створити вже перший наш плагін. Зробимо, щоб додати його до фічі. Ми його UI. Маю на увазі, що в ньому буде міститися якась, наприклад, UI-на логіка, тобто робота з UI-компонентами. Ось наш клас активатор, ми його назвемо UI плагін. Це по конвенціону потрібно його назвати в кінці плагін і як ім'я самого плагіна. І ми його створимо, так само у нас є темплейти різні, тобто тут в принципі на них можна і вчитися, але ми поки що створимо найпростіший Hello World Command, Sample Handler, тут все по дефолту. Створився наш плагін. Як ми бачимо, в ньому є наразі наш UI-плагін. Це є наш активатор, який буде відповідати за життєвий цикл самого плагіна. В ньому є методи start і stop. Наразі ми не будемо їх рухати, хай вони так і будуть. І що ж, давайте до фічі ми додамо наш плагін. Тобто наша фіча буде містити наш поки що один плагін собі, а відповідно наш апдейт сайт буде містити лише одну фічу. Нашу фічу. Ось. Так, на цьому наразі не все. Ми будемо перетворювати тепер всі наші проекти в
Maven модулі. Давайте ми це зробимо. Я думаю, це простіше і швидше буде, якщо я створю зразу готові файли. Тому що ми їх трішки довго будемо заповнювати. Не хочеться його затримувати. Це інформація про наш сам плагін, тобто він буде мати це якби нижній модуль, і вказується його парен, де буде знаходитися парен. Так само наша фіча буде мати свою помпу. Фіча виглядає абсолютно так само, тільки пекеджинг у нас буде Eclipse фіча. Цей пекеджинг якраз і надає Тайхо. А для всіх плагінів пекеджинг буде Eclipse плагін. Тепер нам потрібно наконфігурувати папку Releng. Але перше ми наконфігуруємо наш сайт. DateSite буде містити також посилання на нашого парента, але він буде якраз мати Maven Deploy плагін, який буде збирати його всі артефакти у зіпку. Побачимо, який після цього буде продукт наш. Далі ми конфігуруємо Target платформу. Target.form. Target платформа це також просто посилання на parent, інформація про нього. Більше наразі нічого. І основна велика інформація буде зберігатися в функції релангу. Вона буде містити свою ID-шку, унікальний артефакт буде пакуватися як POM, буде вона включати, так само буде мати посилання на parent, який буде найвище. Далі вона буде мати різну кількість модулів. Тобто буде вона мати такий модуль, як саму таргет-платформу, звісно ж. Посилання на нашу фічу, на модуль Update Site. І так само у нас будуть модулі, такі як сам наш вже плагін. І відповідно нам потрібні деякі ще профайли додати. Це якраз будуть профайли, які будуть відповідати за білдання нашого продукту, за конфігурацію таргет платформи. Але також нам потрібно вказати build, що у нас буде входити в build плагіни. Це якраз будуть ті Tycho Maven плагіни, про які я говорив, які вміють білдати Eclipse плагіни як Maven окремі плагіни. Тобто в нас наразі буде підключений Tycho Maven плагін, Tycho Compiler плагін, який буде компілювати наші сорси на основі Java 1.8. Буде Tycho Packaging плагін, Tycho Versioning плагін, щоб вказувати версії. І також буде якраз основний це Tycho Target Platform Configuration. Ось. Це щодо, напевно, профайлів нам поки що. І основне це наша основна вже помпа, яка буде інформація про всі тести.
неї фактично будуть буквально декілька прокурків, як сама версія Тайхо, модуль, який в нас є РЛН. І, в принципі, поки що нам цього, я думаю, достатньо. Давайте ми попробуємо переімпортувати наш проект як Maven Plane. Зараз ми побачимо, що ми все всюди добре прописали. Зараз нам стане власне. Так, у нас є update site фіча. Так, щось я неправильно, напевно, вказав тарг в платформі, тому що вона не підвантажилась. Зараз, можливо, щось ID-шкою. Ось фактично так буде виглядати наша структура. І зараз я попробую підвантажити ще таргет-платформу. І в принципі ми можемо навіть попробувати зараз збілдати наш проект і побачимо, що з цього вийде. Звичайно мавином. Хоча я думаю, що у мене зараз буде щось не так, тому що я таргет щось погано вказав. Зараз я ці програми швидко вирішу. У нас є включений лише один плейн. В принципі, ми навіть поки що можемо попробувати запустити наш плейн. А, по-перше, я забув вказати, що в нас є наша таргет-платформа. Відповідно, ми маємо в преференсах Eclipse вказати, що ми будемо запускати всі наші плагіни на ось цій нашій таргет-платформі. Так, подивимося. Поки що воно запустилося на Марсі, але я думаю, зараз, якщо ми перезапустимо, то ми маємо запуститися на Неоні. Зупинимо. Воно дуже довго запускається. Давайте ще раз спробуємо збілдати наш проект. Я думаю, проблема. Так, запустився наш вебмін. Сюди глянемо, на якій платформі він запустився. Все правильно, Eclipse Neon. Тобто зараз ми фактично можемо побачити, якби виглядав наш встановлений плагін. Наразі він має тільки одну кнопочку Hello World, але звичайно воно може робити щось набагато потужніше, працювати з діаграмами, працювати з моделями.
Ось, ми бачимо, наш продукт зліздався, і давайте глянемо, як він виглядає насправді. Якщо ми тепер зайдемо в папку Releng і подивимося в Update Site, то в папці Target ми побачимо згенеровану нашу зіпку, і теоретично ми можемо навіть її поставити. Давайте ми подивимося, як це відбувається. Скопіюємо цей шлях, закриємо це. Подивимося перше, як відбувається сама дія створення цього Hello World. Ми бачимо, що в Dependency підключені інші плагіни, так звані бандли. У нас є екстеншени, про які я розказував, які допомагають якраз працювати з іншими плагінами і не тісно їх пов'язувати. І наразі в нас є наша зареєстрована команда, яка буде, яка всі команди, вони мають хендлери, які їх контролюють. Тобто у нас є хендлер на цю команду. І в нас додається в меню, toolbar меню Eclipse. Тобто ми дивимося Org Eclipse UI Main Toolbar. Після інших кнопок додається наш action, який буде виглядати ось так. Він має tooltip Save Hello World, іконку, ID-шку. І що ж відбувається в самому хендлері? Відбувається те, що відкривається звичайний меседж-діалог. Тепер, відповідно, в нас на поточній Eclipse-платформі немає нашого плагіна, тобто ми його можемо побачити тільки коли запустимо, але в нас вже є збудований наш плагін. Тому ми можемо сказати Eclipse install new software, але ми його будемо інсталювати з архіву. І ось наш архів. Давайте подивимося. Як ми бачимо, вона має одну фічу. І ми можемо її прямо інсталювати в наш плагін. В наш Eclipse. Зараз ми трішки почекаємо, хай це відбудеться. Походу, поки воно ставиться, я можу показати саму структуру нашого проєкту. Так само тут можуть бути такі інші папки, як, наприклад, будуть у нас якісь сервіси, до яких буде звертатися наші плагіни. Тобто це варто зробити також окремим модулем. Можливо бути модуль документації. Там ми можемо створити так званий док-плагін, який буде показувати help зі всією документацією прямо в Eclipse до наших плагінів. Про продукт я розказував, в ньому йде конфігурація абсолютно всього, як буде запускатися наш Eclipse відповідно з нашими плагінами. Ну, папка тест сама говорить за себе, тут мали би бути створені тест плагіни. Тобто ми на наш плагін, ось вже завантажилось. Відповідно до кожного нашого плагіна ми називаємо його так само як плагін, тільки додаємо розширення тест і створюємо в папці тест. Але для цього нам буде потрібно додати в parent.conf плагін, який буде запускати, тобто Tycho тест плагін, який буде ранити всі тести. І в принципі це якби вся структура, знову ж таки нагадаю, в папці Releng. У нас є Update Site і наша таргет-платформа. В папці Features у нас є наші фічі. Ну і в папці Plugins у нас є наш поки що один єдиний плагін. Так, нам треба подовжити. Зараз ми поставимо і побачимо результати. Завантажити. Так.
Так, я, до речі, запускав мій кліп «Зараз раниця на Марсі», але, як ми бачили, за допомогою таргет-платформи ми не конфігурували її так, щоб наш плагін ранився на неоні. Тобто, коли ми запускаємо Zipipsu, наш плагін, то він буде ранитись на неоні. Але, в принципі, ми можемо поставити його і на Марс, на нижчу платформу. Ось. І теоретично ми би мали побачити зараз, чи наш плагін поставився все-таки. Бо я щось не подумав про те, що я зараз на неоні. Java Community Feature. Так, є. Зібрати цю штучку. Щось я не бачу. Нашу команду прямо у нас тут. Так, зараз. Ну, напевно, фокус не вдався. Можливо, це через те, що я не наконфігурував правильно. Ну, тобто, у мене версія Eclipse нижча, ніж є. Але якщо ми ще раз запустимо наш плагін, то ми побачимо результат у вигляді команди. Ось тут. Я думаю, це проблема виникла через те, що в мене Марс, а платформа, яка потрібна для плагіна, це все-таки не он. Тобто не більше. Тому воно не спрацювало. Можливо, там потрібно прикупити фактори, так? Ну, я думаю, в мене на цьому все. Я можу скинути приклад самої структури всім. Я це залию на Confluence. Так само є корисні лінки. Упс, так, це. Так, у нас є корисні лінки. Це основна документація Eclipse. Що таке OSGI? Так само є документація для Neon платформи, Plugin Development Guide. Є як гайд на те, як будується packaging repository, і якраз як використовується Tycho. І так само є невеликий референс на Vogelu, де він показує, як так само робити плагіни, тільки там з іншим прикладом, але без такої структури показував як. Я думаю, у мене на цьому все. Можливо, будуть якісь запитання, і я радий буду почути і відповісти. Алло, вас не чути, я, на жаль, не чую.